На перший день з нагоди Рождества Христового прочитана крачунська вінчуванка нашого владики Кири Георгія Джуджара і окончене мірування. У Сримській Мітровиці за мірування було і нєшка за хворих і за тих, котрі вщера не були на службі Божій, ді дзеці коло вертепа у церкві Рождество Христово вінчували парохові і шицьким вірним. Служба Божа буде служена і наютре, на третій день крачуна. На Вілію служене саночне у шицьких наших церквах у Сріме, а потім колядування було у доме у Бікічу і у руським доме у Шидзе.